в Україні ця операція була виконана вперше. Дитині було 1 місяць. Природній перебіг дуже тяжкий. Мова йде про рідкісну ваду розвитку у дитини, синдром Джуна. Інша назва цього синдрому – асфіктична торакальна дистрофія. Рідкісний синдром, який зустрічається з частотою 1 на 130 тисяч новонароджених, заключається він в тому, що грудна клітка настільки маленька, має дзвіноподібну форму, що вона обмежує роботу фактично нормально розвинених легень, не даючи дитині нормально, адекватно дихати. Природній перебіг дуже тяжкий, особливо якщо симптоматика розвивається у дітей до 1 року. І зазвичай ці діти помирають від дихальної недостатності, повторних пневмоній або стають залежними від вентилятора. У 1995 році американський хірург Теренс Девіс запропонував спосіб хірургічного лікування цієї вади, який назвав латеральною торакальною експансією або латеральним торакальним розширенням операції, яка послідовно дозволяє збільшити об'єм кожної половини грудної клітки, таким чином дати можливість легеням дихати і забезпечувати дитину киснем. Операція є досить рідкісною, в світі описані одиничні випадки лише декількох країн – Сполучених Штатів, Великобританії, Італії. Отримавши такого пацієнта, ми вирішили застосувати запропонований підхід вперше в Україні. Дитині було 1 місяць, і це було ризиковано, тому що один з найменших пацієнтів серед опублікованих в літературі. Детально вивчивши всі особливості операції і застосувавши їх до нашого пацієнта, ми командою ортопедів, травматологів, анестезіологів, реаніматологів взялися за лікування цього пацієнта. Суть операції латеральної торакальної експансії полягає в тому, що послідовно, спочатку з одного боку, а потім з іншого, пересікаються ребра з 4 по 9 в шахматному, так би мовити, порядку. Вони з'єднуються спеціальними металевими конструкціями таким чином, що з довгих сегментів пересічених 2 ребер робиться фактично 1-2 довше ребро, і за рахунок цього збільшується об'єм грудної клітки. Отже, ми зробили операцію в 1,5-місячному віці на правому боці і у 2,5-місячному віці операцію на лівому боці. На тепер ми маємо проміжний непоганий результат, тому що дитина вже на сьогоднішній час, у неї загоїлись післяопераційні рани, і, тобто тренується самостійне дихання. З даними обстеження об'єм грудної клітки збільшився, і це дає нам надію на те, що дитина врешті-решт зможе самостійно задихати.